Шість тижнів тому одна небайдужа громадянка знайшла людські останки, вигулюючи собак. Виявили останки 11 жінок і ненародженого дитя. Ми з подібним не стикались. До нас направили експерта. Шеф Картер, чи не так? Добре долетіли, агенте. Я читав ваш файл. Ви шукали привида. Зосередьтеся на простому хлопці, що ховається на виду. Серійних убивць поділяють на 4 типи. Перший – візіонери. Вони чують голоси. Другий – гедоністи. Хтиві вбивці. Третій – властолюби. Та я не думаю, що наш із цих типів. Він радше типу місіонер. Вважає, що робить світ краще. Привіт. Хочеш розважитись? Що скажеш? Хочеш це зробити? А вже ж хочу. Ти кажеш, серійний убивця може бути копом під прикриттям? Це може бути будь-хто. Коли я глянула йому в очі, там була смерть. Він в Бога грає. Ніхто не може пройти життя без болю. Мій біль глибокий, але він дає мені мету. Серед нас є хижак. ЗМІ охрестили його збирачем кісток. Збирач кісток.